прожити останні хвилини життя без болю, у спокої, теплі і порозумінні зі світом і собою. Півмільйона безнадійно хворих українців потребують хосписної допомоги. І якщо в інших областях уже працюють спеціалізовані заклади чи бодай відділення, то Тернопільщина – виняток. З 7 до 12 жовтня в Україні проводять заходи, приурочені Всесвітньому дню паліативної та хосписної допомоги. Про повагу до людської гідності йтиметься у програмі «Знати більше» сьогодні, 10 жовтня, о 20:00.